Вітаю, ви дивитесь телеканал «Конкурент ТІВІ» і в ефірі програма «Лучани ПРО». Сьогодні ми питатимемо у лучан, що вони думають з приводу звільнення міністра оборони України Олексія Резнікова. Що, йдемо питати? Я вважаю, що реформи і всякі звільнення кадрів під час війни – це нормальна тема, тому що люди за стільки часу вже могли дуже добре привикнути до своєї посади і нехтувати деякими там, можливо, там своїми обов'язками. Тому зміни – це на краще, я вважаю. Я думаю, що це не тільки на часі. Це було логічно і з цим потрібно було покінчити дуже давно, тому що було безліч скандалів у Верховній Раді на цю тему, так як вони поводили себе негарно, заробляли на інших. Я вважаю, що це дуже погана ідея. Нормальний був штемп. Питань до нього не було. Цікава дуже людина. Я проти. Не завчасно. А чому так вважаєте? Ну, не той час зараз міняти, на мій погляд. Не знаю, я не компетентний в таких питаннях. Ну, а взагалі, чи не часі зараз? Чи чули про скандали Міноборони, які були у ЗМІ? Так. Ну, я не знаю, на кого його поміняли більше. На колишнього нардепа. Ну, напевно, те ж саме буде. Ну, він багато чого зробив для України. І я думаю, що якщо є якась інша посада, якийсь кандидат, то значить воно так правильно, так вирішив президент України, так має бути саме правильно. Я думаю, що воно не вплинуло, та й президент довіряє Резніку, просто так прийшла його пора, що вже повинен його, він своє якби зробив, його повинен замінити інша людина, якось отак. Звісно, воно, можливо, і недоречно трохи, але з іншого боку, якщо вже такий великий градус дістався точки, що його аж треба звільняти, то, можливо, воно того варте. Скажіть, чи чули про те, що у ЗМІ писали неодноразово про скандали за участі Міноборони, то закупівлі дорожчі, ніж зазвичай? Чи думаєте, що це якось могло вплинути, зокрема, на такі? Звичайно, всі такі рішення, вони по-любому десь вже під накалом суспільної думки саме виконуються. Бо просто так міністри не уходять самі по собі. Чоловік попрацював, хай йде працює на іншу роботу. Справа в тому, що я з ним не в темі, я з ним не працював, я не знаю. Все, відпрацював свій час. Шкода тільки просто, що все безкарно, знаєте, бо багато зробив злого для країни. І так само, як та Венедіктова, пані прокурорша. Зробили чорну справу, але все безнаказано. Правильно? Скажіть, як ви думаєте, чи вплинуло на ось це рішення президента звільнити Резнікова те, що були ці скандали із закупівлями для армії від Міноборони? Ну, бачите, ми багато що не знаємо, що ще було до того. Невідомо, нам ніхто нічого не говорить, все покрите мраком. Позитивна думка наша, тому що ми не хочемо сказати, що без рішень там якогось суду, слідства, що він в чомусь його можна в чомусь звинувачувати. Але час від часу зміна на посаді вона приносить тільки користь. І я думаю, якесь оновлення і рух вперед, і тим більше, що буде призначена людина з такими певними позитивними політичними якостями, я думаю, що це позитивно. В країнах з розвинутою демократією час від часу навіть президенти міняють для того, щоб була гарна там атмосфера в суспільстві, економічно гарна, також виправлена ситуація. Так що це нормально, позитивно.